Восьма ранку, обласний центр ще й не проснувся, а прикордонники вже вишикуються на старт бігової дистанції. Першими стартують старші офіцери. Мета, відповідно, цих всіх змагань – це популяризація здорового способу життя, оцінка рівня фізичної підготовки персоналу, ну і, відповідно, спортивні змагання між курсантськими підрозділами. В залежності від результатів, які показує весь підрозділ в цілому, вони, відповідно, займають призові місця. Для кожної вікової групи, а також залежно від статі, визначена протяжність бігової дистанції. Найбільше 3 кілометри передбачено для чоловіків до 35 років. Військовослужбовці після 35 років, слідуючи вікові групи, це до 6-ї вікової групи, відповідно, по 5 років, 40, 45, 50 і так далі, біжать 1 кілометр. Військовослужбовці жінки, незалежно від вікової групи, біжать 1 кілометр. Забіги на різні дистанції для військових – справа звична. Кажуть, це не лише необхідна фізична підготовка, а й неабияке задоволення. Займаюсь постійно фізичними вправами, важкими видами спорту. Це є певне задоволення спортивного, як свята, ну і в той же час це результат своєї фізичної підготовки, стану її. У результаті таких змагань кращі з кращих отримують спортивні розряди. За результатами цих забігів персоналу присвоюється відповідно перший, другий і третій спортивний розряд. Щодо спортивних звань, кандидат майстри спорту, майстер спорту, то вони виконуються на спортивних змаганнях, в спортивній формі одягу. А у нас персонал виконує масовий біг в військовій формі одягу. А ще непереможців очікують кілька днів додаткової відпустки. А для всіх спортсменів-прикордонників командування приготувало смачний пайок, гарячий чай і бутерброди. Не менш ефективним є в сьогоднішньому нашому спортивному святі – це забезпечення нашого персоналу на такому гарному, ясному дні, прохолодному повітрі, забезпечити гарячим чаєм, бутербродами, щоб підняти і бойовий дух наших військовослужбовців, а і потреби їхні, відповідно. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.